Капітальний ремонт вулиць розпочали у Кропивницькому. Мова йде про вулиці Академіка Тамма та Героїв України. Активісти, в свою чергу, вважають, що варто було витратити всі кошти на підтримку нашої армії. Загальної суми витрат вистачило б на тисячі дронів, стверджує активістка Надія Паливода. Виділення цих коштів на ремонт дороги в час, коли є значно більш нагальні потреби, це вважається якимось злочином, розумієте, проти людей, проти безпеки людей, дітей наших. Потрібно це звертати увагу і вимагати направити ці кошти для наших захисників на фронт. Перед 14-м засіданням 4-ї сесії міської ради активісти вийшли на мітинг, аби оскаржити проведення ремонтних робіт під час війни. Їх зібралось близько 50 осіб. Міську раду всім скопом відставку, оскільки це не депутати, це наші вороги. Протестувати вийшли не лише цивільні, а й військові. Дмитро Яковенко вже як 2 роки захищає Україну. І такий розподіл коштів його обурює. Якщо б з'явилися якісь кошти додаткові, їх треба перш за все направити на обороноздатність, по-перше, на захист громади, по-друге, і на сприяння справжньому бізнесу, для того, щоб громада могла розвиватися. Я розумію, що треба, що по ямам їздити невдобно, і що у нас дуже багато зараз з'явилося автомобілів в місті. Але завдяки кому ці автомобілі тут можуть спокійно їздити? Допомагайте армії всім, чим можете, тому що не будете ви кормити власну армію, сюди прийде армія завойовника. Депутат міської ради Василь Рубан, в свою чергу, підтримує розбудову дороги. Я буду підтримувати будівництво дороги. Якщо ми їх не збудуємо, вони розваляться, ми їх ніколи не збудуємо. Після мітингу частина активістів з них завітала на сесію, де виступила з промовою. Серед них юрист Юрій Погасій, який обурений процесом проведення процедури. Чому це питання не пройшло громадське обговорення? Чому не проведені громадські слухання? Чому не була проведена архітектурна нарада зі спеціалістами, архітекторами, поважними спілкою архітекторів, яка би визначилася, чи є доцільність закапувати ці гроші, 200 мільйонів гривень під час війни, на тому відрізку, чи все ж таки потрібно ці гроші спрямувати в нужне русло? Обговорювалося питання знищення дерев. Адже, за словами громадських діячів, саме вони стримують пил у місті та є важливою складовою екосистеми. Попри все, за рішенням міських депутатів, 50 дерев все-таки викорчують, аби збудувати тротуари та велодоріжки. Максимальну увагу ми приділимо для того, щоб всі зелені насадження були посаджені і вони були відповідного стандарту та зразка, а потім послідуюче приживлення ми будемо контролювати. На сесії було затверджено виділення 70 мільйонів гривень на реконструкцію доріг та тротуарів. Загалом же 186 мільйонів виділено на повноцінний ремонт. Його обіцяють закінчити до кінця поточного року. Також було прийнято рішення виділити додаткові 70 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Проте активісти продовжують висловлювати свою думку, нагадуючи, що в умовах війни ремонт доріг може бути не найбільш пріоритетною задачею. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.